Ви знаєте, я вчора уважно послухала всі провокації Генеральної прокуратури про те, що якби-то ми перешкоджаємо веденню слідства, що я десь порушую якісь умови закону. Я хотіла би зараз це чітко і зрозуміло спростувати. Навпаки, я намагаюся все зробити, щоб сприяти слідству, тому що я твердо знаю, що всі ці обвинувачення є фіктивними, сфальшованими, і моя позиція завжди була законною, правовою, і мені навпаки треба встановити істину, а не перешкоджати слідству. Ви знаєте, що прокуратура закидає мені, що я приходжу без захисника. Я хотіла би зараз країні представити свого захисника Сергія Володимировича Власенка, народного депутата України. Генеральна прокуратура, порушуючи закон, рішення Конституційного суду, намагається мене позбавити мого права обрати собі захисника. Крім того, вони наполягають, щоб я обов'язково залучила не захисника, а адвоката. Чому вони це хочуть? Тому що кожен адвокат залежний від влади. Тому що його можуть позбавити ліцензії, на нього можуть натиснути. І таким чином тиснути і на мене, як на людину, яка має адвоката, який залежний від влади. Захисник, а особливо народний депутат, він недоступний до влади і мінімізований буде той тиск, який вони можуть чинити. Саме тому я обираю не адвоката, а, як передбачено законом, захисника. Сьогодні ми прийшли разом з Сергієм Володимировичем для того, щоб довести, що ми не перешкоджаємо слідству, а навпаки, максимально йому сприяємо. Крім того, ви, як представники засобів масової інформації, знаєте, що я не порушила жоден раз своїх обов'язків. Я приходила на всі запрошення Генеральної прокуратури, навіть якщо вони запрошували, порушуючи закони вихідні дні, і я завжди приймала участь в усіх слідчих діях. Що стосується, такі є запитання адвоката Ференса. Адвокат Ференс залишається по справам, які стосуються Кіотського протоколу і опелів тих машин, які купувалися для сільської медицини. Він зараз досить сильно завантажений, і тому по справі, яку, навколо якої вони зараз роблять провокації, це газова справа, я хотіла би запросити Сергія Власенка як незалежного захисника, який може дійсно якісно захистити мої права, як людини, проти якої сьогодні чинить прокуратура політичні репресії. Зараз я хотіла би передати слово Сергію Володимировичу, щоб він пояснив правову позицію. Шановні колеги, Генеральна прокуратура, відмовляючи Юлії Володимирівні Тимошенко в праві на захист, в черговий раз робить спробу перекрутити чинне законодавство України. Я би хотів звернути вашу увагу на той простий факт, що Кримінально-процесуальний кодекс не передбачає такої процесуальної фігури, як адвокат. Мова йде про захисника. Окрім адвоката, у кримінальному процесі захисниками можуть бути інші фахівці в галузі права, це прямо передбачає закон, а також близькі родичі. Звичайно, що родич, у якого навіть може не бути юридичної освіти, не може виконувати адвокатської діяльності, навіть будучи захисником. Тому і інші фахівці в галузі права, вони не виконують адвокатської діяльності, навіть надаючи захист в кримінальному процесі. Саме в такому статусі іншого спеціаліста в галузі права, як це прямо передбачено статтею 44 Кримінального процесуального кодексу, Юлія Володимирівна і заявила мене як свого захисника. Зазначена позиція абсолютно чітко кореспондується із рішенням Конституційного суду України від 2000 року у справі Солдатова. Справа щодо допуску захисника до участі в кримінальному процесі. В цьому рішенні Конституційного суду Конституційний суд у 2000 році абсолютно чітко зазначив, що адвокатська діяльність і захист в кримінальному процесі – це є не тотожні поняття. Захист в кримінальному процесі – це значно більш широке поняття. І якщо Генеральна прокуратура врешті-решт відкриє очі і прочитає Кримінально-процесуальний кодекс і допустить мене до участі в цій справі, я ще раз підкреслюю, як народний депутат України, я не буду здійснювати адвокатської діяльності. Я дію на підставі доручення від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яка уповноважила мене забезпечити захист
Тимошенко у цій кримінальній справі на безоплатній основі. Тому будь-яких питань щодо суміщення, щодо порушень під час нібито суміщення такої діяльності із депутатською діяльністю мова вестись не може. От і все. Генеральна ж прокуратура робить спробу утотожнити функції захисника в кримінальному процесі з адвокатською діяльністю і послатися формально на відповідну статтю закону, яка забороняє народному депутату здійснювати адвокатську діяльність. Ще раз підкреслюю, я не виступаю в даному кримінальному процесі як адвокат. Я виступаю в ролі іншого фахівця в галузі права, як це прямо передбачено статтею 44 Кримінально-процесуального кодексу.